ну може погодимося. Всього один раз. Ну що? Подачку більше, більше іронії, сарказму над ними, розумієш? Ей, ви там, от вам хтось на культуру. Понімаєш? Оце треба зіграти. За назвою в джазі тільки дівчата, так? Ніби за такою легкістю такого мюзиклу, який всім зрозумілий по фільму там відомий, так? Хоча трошки сюжет трошечки відрізняється, є надзвичайно сильна, глибока драматургія. Є дуже сильні, зрозумілі теми кожному українцю сьогодні. От в п'єсі є такий текст. Бездари зараз виходять на кін, так? Ну, кін – це сцена, зрозуміло. І для мене ця фраза є актуальною не в тому плані, що дуже багато сьогодні є артистів з різних шоу, там, які, навіть не маючи музичної освіти, вони вже всі ну, там, дві ноти можуть заспівати і все. Вони вже є зірками, так? А от для нас це є бездари зараз виходять на кін, це дуже багато чиновників, які сьогодні вийшли на політичну сцену, арену, так? І торгують долями людей, розумієте? І ми за те, щоб і такою постановкою хочемо теж показати, що треба давати дорогу талантам. І тоді в країні стане все краще, і тоді отримує, ну, якби Україна перетворення. Щоб ми в нього попадали, розумієш? Там-там-та-там-та-там. Тишина? І там уже йде. І починаємо. Два дні не їмо, через історію. Нам уже пошили такі лівчики. Я третій розмір, або четвертий. Вот. Потом этот самый каблуки я достал, сейчас пока каблуки еще сейчас только шьются, и мы с Арсеном вдвоем на этой роли, вот, мы эти каблуки сами достали у своих подруг, 43-й размер, ну потому что такой размер найти трудно, и я так стал вот на каблуки, вроде нормально. Кажуть дні на квітки, забути він, старий сад виходить на кін. Когда вот наша заслуженная артистка Украины Ирочка Беспалова, она подходила и говорит, ну вот тяжело женщине, ну, женщине сыграть мужчину. Она говорит, это и... А у нас сейчас обратно. Это голос, это пластика, это... Ну, это, конечно, это очень большая работа. Поэтому, то есть, как бы тут, раньше она ходила к нам, как бы, за советами, а теперь мы ходим к девчонкам за советами. Как вы себя ведете, вот, когда вот вы за закрытой дверью в гримерке, да? Это тоже нужно показать, это тоже нужно вынести. Ой, для Украины это всегда актуально, потому что, как бы, стоит первый вопрос вот в пьесе, вот в джазовой постановке, в бродвейской постановке, да, и получив ту пьесу, ты видишь очень большую... Классовое неравенство. Людей, которые вынуждены за копейки работать, да, и люди, которые ничего не делая, то есть фактически не работая, имеют миллионы. И вот этот момент, как бы, он очень острый сейчас в нашей стране. А зараз вы почуете чарівний голос нашей солоденькой душечки. Світло, газ, тепло, все відключено. Грошей нема, роботи нема. Куди далі? Ми задаємо питання, а куди ми йдемо далі? Момент перетворення, пошуку реалізації своєї мрії, про яку співає потім Душечка, Джері, Джо. Що я завжди мріяла бути актрисою, я завжди мріяла бути кращою, розумієте? Цей момент пошуку себе говорить про те, що ми
сьогодні маємо право на щастя. Але ми маємо сьогодні певні проблеми, які у нас є побутові. І тому наша мрія попереду, розумієте, а якісь певні негаразди життєві, ну, стримують нас, тормозять її.